Пам'ятаю, в дитинстві мама запирала мене на горищі за погану поведінку. Тобто часто. І я тоді уявляла себе принцесою, яку закрила в вежі зла чаклунка. Потім приїжджав принц на білому коні. В нього були знамена, які розвивались на вітру, а в руках він тримав, десь ось такий довжелезний меч. Я визирала, він карабкався по вежі і рятував мене. Але ніколи в своєму житті я не уявляла, що цей принц підійде до мене і скаже: «Чуєш, крихітко, а давай-ка знімемо тобі квартирку на деякий час. Поживеш там, порозважаємось». Дякую.